Далі про дорослі вчинки зовсім молодих людей. П'ятеро київських підлітків збираються вечорами і зупиняють автомобілі, які порушують правила дорожнього руху. Хлопці назвали свою групу «Діло пішохода». Порушників знімають на відео та викладають ролики на інстаграм-сторінці. Як зародилася ідея проєкту та як реагують самі водії на таку ініціативу підлітків, розповість Катерина Ментус. Щовечора підлітки виходять на рейди вулицями Києва, чатують на порушників та перекривають їм дорогу. Артему 14. Розповідає, ідея створити діло пішохода виникла після того, як на нього та його друзів на тротуарі ледь не наїхав автомобіль. Хлопці зробили зауваження водієві. Після цього вирішили, що таких нахаб треба провчати. Друзям ідея сподобалась. І вже невдовзі вони всі разом вийшли у перший патруль. Ми з друзями купались на озері, вийшли сюди і бачимо, тут така пробка. І на нас виходить, просто вже всі обганяють по стрічці, виїжджають на тротуар і вже на нас. Нам якось не подобалось, і ми вирішили таке движення. У команді шестеро хлопців, але вони радо приймуть до себе всіх, хто хоче долучитися до патрулювання. Разом провели вже 30 рейдів. Щодня зупиняють кілька десятків автомобілів. Коли бачать, як водій заїжджає на тротуар, поспішають до нього і перекривають дорогу. Назад. З'їжджайте, будь ласка, назад, в кінець цієї, бажано в тінучку. Дякуємо вам. Хлопці розповідають, більшість водіїв все-таки вибачаються та їдуть геть. Приблизно відсотків 65-70 водіїв, вони здають назад або просто кажуть, що ми правильно робимо, просто їм не розпишити. Є такі злі відсотків десь 15, які там кажуть, от ви, йдіть звідси, але вони все не здають назад. Однак є й такі, що погрожують. Підлітки не хочуть викликати поліцію. Зазвичай ті довго їдуть або стають на бік водія-порушника. Буває таке, що поліція приїжджає і говорить, що ми задули балончиком, от з нас було це на відео, то вони не вірять, вони говорять, що от вони, що ми напали на чоловіка. Ну, виходить, є поліція хороша, є плоха. От у нас тільки один случай, коли поліція була за нас, почав нас підтримувати. У департаменті патрульної поліції про діло пішохода знають та хвилюються за безпеку дітей. Ініціативу підтримують. Вже неодноразово з ними спілкувалися наші шкільні офіцери поліції. І також ми запланували от найближчим часом провести декілька занять з ними, для того, щоб наші офіцери могли поспілкуватися, розповісти про певні деталі і безпеки на дорозі, і правил дорожнього руху. Хлопці взяли за взірець ініціативу «Зупинилося». Його активісти також проводять рейди столицею та виховують порушників правил дорожнього руху. Зокрема, клеять наліпки на автопорушників та фіксують це на камеру. Будь ласка, просто цікаво, але ви знаки бачили? Я не побачив. Можна я вам підкажу? Це смуга транспорту, маршрутно. Костянтин Андріюк, активіст проєкту, ініціативу хлопців підтримує. Однак застерігає, ця справа небезпечна. Чим займаються діти, це небезпечно. Я не можу це підтримати і заохотити, тому що є діти-підлітки неповнолітні. І не дай Боже, з ними щось станеться, хто буде винний в даній ситуації, розумієте? Оце, на жаль, я не можу усіляко їх підтримати, але те, коли люди роблять зауваження, звичайно, я їх розумію і певною мірою підтримую, тому що не може квітнути хамство на автодорогах. Хлопці знімають порушників на відео та викладають в інстаграм. На сторінку підписалися майже 4 тисячі читачів. Вони активно коментують відео. Хлопців хвалять та захищають, порушників засуджують. Катерина Ментус, Андрій Толяренко, 5 канал.